Компанія Bronix. Сьогодні на встановленні фаркопу такий автомобіль, як Mercedes-Benz B-класу 2015 року, 246 кузов. Хочу, щоб ви подивилися, як ми це робили. Дивимось. Як ви могли бачити, фаркоп став дуже добрий і компактно. Єдиною перепоною для того, щоб швидко його встановити, це треба зняти і встановити бампер на місце. Ну, я впевнений, що з цим всі впораються. Тож, дзвоніть, пишіть і замовляйте. Дякую.